Тисячі тонн засобів радіаційного, хімічного і біологічного захисту і сотні військової техніки. Раніше на базі зберігали старі та списані машини з розформованих частин. Спочатку МТО почали ремонтувати техніку та відправляти її на схід. За рік відновили 130 одиниць. Арси, це зілисто-31 газони, 66-ті БРДМи, ну і МТЛБ. Привозимо техніку з різних військ, і ми її ремонтуємо, і потім назад відправляємо війська. А переважна більшість – це з нашої бази. У боксах проводять від найпростіших до складних ремонтів. Цю бойову броньовану машину для розвідувальних військ вже майже відновили. Це прокачують гальму. А у вас, от, на даний час там теж міняють тормозний циліндр і будуть теж прокачувати її. Цьогоріч придбали нове обладнання для шиномонтажу. Тепер за день ремонтники можуть перебортувати до 6 коліс, а це втричі більше, ніж раніше. Раніше це робилося ручками, зараз це автоматика, це гідравліка, воно все робиться на ліки. Ці 11 авторозливних станцій для підвозу води поїдуть у Миколаїв. Їх підготували для авіаційної бригади. Автомобілі, що стоять на цьому майданчику, чекають ремонту. Лагодять тут не лише техніку, яка прибула із зони АТО. Та техніка, яка зберігалася на протязі довгого часу, 30 років, 20 років, та техніка, яка зберігалась в других частинах, ця техніка потребує відновлення. Резинометалеві запчастини, тобто рідини, акумулятори ми отримуємо, встановлюємо новими. Спочатку проведення антитерористичної операції на базі відремонтували понад 500 одиниць військової техніки. Це єдина частина в Україні, де зберігають і ремонтують озброєння військ радіаційно-хімічного захисту. Нині тут працює близько 300 осіб. До частини запрошують на службу за контрактом. Юлія Кравець, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.